ближче до європейських стандартів. Рівненська обласна станція переливання крові відзначає 73-ю річницю з дати створення. Медики кажуть, на сьогоднішній день нові технології допомагають їм покращувати якість своєї праці та наближати до вимог ЄС. Так, міжнародна спільнота вже давно включила заклад до програми по впровадженню так званого автоматичного плазмофорезу. Це допомогло вибудувати нову систему якості. Система якості починається від умов заготівлі і закінчується умовами зберігання. Сюди все входить. І входять вимоги як до персоналу, так до приміщення, до обладнання, також до тої пластикової тари, з якою ми працюємо, до умов зберігання. От через що ми кажемо, що у нас зараз є достатньо холодильників. Я можу навіть похвалитися, що буквально останнім часом ми оснастили нашу експедицію, це відділ, який цілодобово працює, який, власне, і є основним відділом, який забезпечує вночі, в день нашою готовою продукцією. То там якраз на даний час, буквально з вчорашнього дня, почали працювати нові холодильники. Одна з вимог Євросоюзу до України, що прописана в угоді про асоціацію – реформування системи донорства крові в державі. Змінити систему, узгодивши її з усіма західними стандартами, посадовці мають вже до кінця цього року. Вимагають європарламентарі не тільки оптимізувати витрати бюджетів на відбір крові, її перевезення та доставку пацієнту, а й вдосконалення системи контролю якості крові. Та найголовніше – повний перехід на безоплатне добровільне донорство. В останньому наша країна має певні здобутки, адже медик відзначають, донорська культура останнім часом зростає, люди стали більш поінформовані та відкриті до співпраці. Культура донорів, звичайно, змінюється, більше цікавляться. У нас є сайт, який доступний на Фейсбуку, рекрутер донорства, де ми говоримо, які потрібні групи, як харчуватися донорам. У нас збільшується кількість молодих донорів. Також є потреба у створенні банків крові в області, з яких кожна лікарня може зробити замовлення. Тоді в обласних банках крові будуть препарати крові, відповідно протестовані, які зберігаються в належних умовах. Про ці потреби і проблеми знають навіть постійні донори. Ось, наприклад, Олександр. Так, це вже проблеми держави, щоб забезпечити обладнанням, щоб могли це взяти. І не просто, наскільки я знаю, що багато переводиться і викидається в кінцевому результаті, тому що з крові фактично роблять препарати певні, знову ж таки, для, наскільки мені відомо, ті, хто має гемофілію, інші якісь там захворювання, для них так само з крові виробляється. Щоб налажувалося виробництво, щоб могли людям допомагати. Реформування служби крові – один з пріоритетів української системи відповідно до вимог ЄС. Національна стратегія розвитку служби крові була схвалена розпорядженням КМУ у 2016 році. Розроблена ж вона відповідно до директив Європейського Союзу. Реформи передбачають формування єдиної національної структури для впровадження в Україні кращих міжнародних стандартів і практик. Для цього, за словами експертів, потрібно не лише створити стратегію централізованого управління, а й збільшити фінансування установ та контроль за ефективним використанням усіх донорських зусиль.